vision at the door. Some hand in hand, just what I'm going through, make and understand. Тільки-но ви чули відому пісню «Nights in White Satin» британського рок-гурту «The Moody Blues» у виконанні Максима Горбенка. На його балконі прозвучало вже з десяток різних композицій. Першу італьяно «Тото Кутуньо» він зіграв 27 березня у відповідь італійцям, які започаткували цей карантинний флешмоб. Ну, потеплішало. Виходжу на балкон, і от душа розкрилася, і захотілося співати все. «Лашатемі кантаре» Perché ne sono fiero, sono l'italiano, un italiano vero. Пан Максим – диктор і ведучий, не музикант і не співак за фахом. Проте співати пісні для нього – це справжня потреба. А карантин, на думку аматора, є доброю нагодою її задовольнити. Я взагалі, коли збираємося з друзями, я завжди беру з собою гітару, беру з собою інструмент. Звучить якусь нову пісню, я обов'язково з собою беру слова. Тому, скажімо так, для мене співати – це як дихати. Інакше я не можу це розтлумачити. Тим паче, що на карантині вдосталь вільного часу, тому чому би і ні. У подібний спосіб урізноманітнити своє дозвілля вирішив саксофоніст Олексій Жиронкін. Він свої концерти дає на даху багатоповерхівки у Кривому Розі. Дебютував 6 квітня. Виконавець каже, це дивовижний досвід. Виступи тривалістю 10-15 хвилин прийшлися до смаку і його сусідам, а відеозаписи перформансів – глядачам у соцмережах. Играть на различных площадках, там на фестивалях, на концертах – это одно. Когда ты выходишь, перед тобой целый двор, ты берешь первую ноту, и она буквально вот расходится и отбивается от домов соседних, и он так красиво все звучит, это непередаваемое ощущение. Соседка написала после нашего первого концерта: «Ребят, очень хорошо под вашу музыку мыть окна, говорит, когда будет в следующий раз подниматься, вы там отпишитесь, я домой балкон». Певного розкладу перформансів у виконавця поки немає, проте слухачі вже пропонують варіанти репертуару. Згадали навіть Талькова та Сектор Газа. А поки насолоджуємося композицією «Dance Monkey» у джазовому втіленні. Станіслав Пивонос, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.